Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Бережанах сьогодні відкрили пам'ятник героям Небесної Сотні. Встановили його у сквері на честь загиблого майданівця Устима Голоднюка, який знаходиться поряд із вулицями Вірменська та Академічна. Висота пам'ятника 5,5 метрів, його макет безкоштовно зробив художник з Бережан Олег Шупляк. На кадрах, які ви зараз бачите, пам'ятник відкривають батько Устима Голоднюка Володимир Голоднюк, автор макета пам'ятника художник Олег Шупляк, учасник Євромайдану у Києві Петро Кузів та міський голова Бережан Володимир Музичка. Від самого початку був задум виконати його в таких сучасних стилізованих формах, щоб передати стихію революції і передати саму ідею революції, яка народжувалась на барикадах. Тому нижня частина – це символізує барикади, гранітну бруківку. І з цієї бруківки, з барикад, проростає паросток нової, щось нове світле. Тобто ця національна ідея, яка довго чекала на те, щоб вирватися назовні. Це, власне, верхня частина, вона також символізує крила Небесної Сотні. Основний задум – це колона світла, тобто промінь світла, який зринає в небо, і він, власне, символізує чистоту цієї ідеї, чистоту і воїнів світла, героїв Небесної Сотні. Відкриття пам'ятника приурочили річниці Революції Гідності. Понад 50 осіб 1,5 години пікетували під стінами Тернопільської міської ради. Люди протестували проти підняття цін на проїзд і вимагали відставки начальника міського управління транспорту Ігоря Мединського, повідомив організатор акції Олег Синовець. Завершився пікет о 10:30. Представники міської ради до пікетувальників не вийшли. Зараз відбувається сесія міської ради, а під стінами міської ради зібралися люди, які протестують проти підняття тарифів на проїзд. Ми згодні за тарифи, і хай поставлять нам ту саму ціну, хоч би, яка була. Бо в інших містах набагато менше, ну не набагато, там на 4, по 4 гривні, а в нас 6. У нас Тернопіль саме менша зарплата, саме бідніша область, а тарифи, вибачте, самі вищі. За ту владу нашу страшну, яка байдуже, за наш байдужий народ тернопілян, які сидять нині в хатах, на диванах і дивляться, за ту молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. У нас дуже добрі маршрутки, такі, що в зимі сідничний нерв можна застудити, не то, що можна, а позастуджували, а в літі 60, і все, можна, а що він, щось він нам 8, ні, я би сказала 28, чого так мало? Мединський сказав 32? 32. Наш Мединський дуже мудрий, а надо в нас щеліпший. Я голосувала за Надала, але ви мені рука була відсохла. Ми не хочемо когось там загнати в збитки, щось поламати. Ми взагалі, в нас є кінцева така мета – запропонувати нову модель взаємовідносин в міському транспорті міста.
Тобто, наприклад, той самий перехід на оплату кілометрів виконаної роботи перевізниками. Не на одного пасажира рахувати, на один кілометр. До речі, деякі перевізники в неофіційних інформаціях навіть не погоджуються працювати по такій моделі. Затримка за органами місцевої влади. Коли була профільна комісія по транспорту, один з депутатів, Тарас Білан, обіцяв, що зареєструє проєкт рішення про звільнення начальника управління транспорту. І ми, власне, очікували, що це рішення буде внесено. Якщо, можливо, воно не буде внесено в порядок денний, то, можливо, з голосу цей депутат подасть, щоб це рішення депутати проголосували. На жаль, ми пішли, поспілкувалися, дізналися, що цього рішення сьогодні не буде вноситись. Ми будемо продовжувати боротися різними напрямками. Це буде від акцій і пікетів під міською радою, на головній площі. Це будуть подальші перерахунки цих тарифів і визначення справжнього пасажиропотоку. Є вже подають юристи в суд і в судовому порядку намагаються скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів. І ми зателефонували до депутата Тернопільської міської ради Тараса Білана. Він прокоментував, чому не зареєстрував проєкт про звільнення начальника управління транспорту, про який говорив Олег Синовець. Я на прохання активістів винесу будь-який проєкт рішення, який буде підготовлений і поданий даний мені просто на папері, мені особисто. Чому? Чому на папері? Тому що там буде чітко висловлена їхня позиція, думка і обґрунтування. Є декілька в нас напрямків активістів, які ведуть різну, скажімо так, одні вимагають, другі. Щоб цього всього не було, я готовий винести узгоджений проєкт рішення на сесію. А поки що вони вам не давали жодного свого рішення? Дивіться, я вам ще раз говорю, Олег Синовець зі мною не спілкувався, жодного документу мені в руки не давали. Наступне транспортне віче, за словами Олега Синовця, планують 25 листопада на Театральному майдані Тернополя. У Тернополі стартувала акція «Миколай про тебе не забуде», яку організовує Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви для дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт та напівсиріт. Сьогодні розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни, розповіла координатор акції Ірина Бревко. Вона зазначила, що у закладах громадського харчування, магазинах, торгових центрах розмістять скриньки для пожертв коштів, за які закуплять необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. Ці речі можна залишити у храмах Української католицької церкви міста Тернополя, також в школах, якщо є люди, чиїх діти вчаться в школі, можна в школі, там також централізовано збираються ці всі складники подарунків, і з 10 грудня ми вже їх транспортуємо безпосередньо на фабрику. З 15 грудня у нас буде щодня робота на фабриці. Це буде збір складників подарунків, розфасовування їх по складах. Там буде робота також. І безпосередньо 18 числа розвезення подаруночків до усіх діток. Нам потрібна велика кількість волонтерів, тому що підготовчі моменти вони тривають практично місяць часу, але кульмінація – це 18 числа, кілька годин ввечері. Тобто, з 5-6, коли батьки вже приходять додому, приводять своїх діток з садочків, з шкільних закладів. І до вечора, не дуже пізно, тому що вже потім дітки лягають спати. Тобто, це буквально 4-5 годин, коли можна до них прийти. І, власне, ми потребуємо великої кількості волонтерів, щоб можна було охопити усіх дітей. Голова комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії Орест Павліський каже, що помічниками Миколая можуть стати й сім'ї, які захочуть особисто вручити подарунки дітям. Ми насправді стараємося йти до тих дітей, які потребують допомоги. Можливо, десь Іра говорить дуже так завуальовано, але це йдеться до тих дітей, де батьки не мають спромоги самі нічого зробити. Бо, на жаль, ви розумієте, що сьогодні цей навіть найменший подарунок на Миколая, він потягне декілька сотень гривень. Тобто, якщо там якась іграшка, чи ті самі солодощі, чи мандарини. І є батьки, на жаль, які живуть на зарплату, або навіть не мають тої зарплати, бо є батьки, що їх нема, або якісь неблагодарні, різні сім'ї є. Саме ця акція для тих дітей, які потребують, щоб навіть ми, ті, що можемо їм допомогти,
зустрілися з тими людьми, зайшли до хати. Тому навіть я знаю людей, які дуже часто практикують людей, скажімо, з більш таких сімей з достатком, беруть з собою дітей, щоб вони бачили, як живуть інші діти, і тоді могли оцінити, що, ну, наскільки є інші люди. Ну, це для, навіть для дорослих, повірте, це дуже гарна така слово «інспірієнса», тобто досвід, дуже гарний досвід пізнати тих людей, які потребують. Зазначу, акцію «Миколай про тебе не забуде» проводять у Тернополі 14-й рік поспіль, розповіла координатор акції Ірина Бревко. За її словами, цьогоріч такі пакунки отримують близько 2000 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт та напівсиріт віком до 12 років. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині, а також на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». До зустрічі!